Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. На блозі Education Пахомова, Blogspot, було створено таку невеличку публікацію створення презентації за допомогою штучного інтелекту. І одна із сторінок присвячена такому ресурсу GammaApp. Вони позиціонують себе як сучасну платформу для створення презентацій. І можна використовувати штучний інтелект для того, щоб по промпту створювалася презентація. Ось приклад презентації, яку я вже пробувала зробити, «Вплив математики на різні сфери життя». І інша презентація, яку було зроблено на цьому ресурсі, це різдвяний паук, символіка та історія. І можна цю презентацію завантажити у PDF-форматі, у PowerPoint-форматі, розташувати, наприклад, на Google диску поділитися, або просто вмонтувати на сторінку блогу або сайту. Тож, зареєструватися можна з Google аккаунту. Це приклад презентації, яку створив штучний інтелект, чому вивчення математики важливо. Після того, як створюється презентація, її можна редагувати, частини виділяти, картинки змінювати. Ну і потім можна цю презентацію завантажити або у PDF-форматі, або у презентації PPTX. Якщо ми заходимо на цю сторінку, то ми бачимо, що є шаблони певні. Можна подивитися, який шаблон підходить обрати. Мені дуже сподобався тут, коли я дивилася шаблон, команда. Це шаблон присвячений проєкту. Дивіться, яка команда. То для того, щоб створити за запитом, потрібно зробити, натиснути «Створити за допомогою штучного інтелекту». І тут опції, дивіться, можна додати певний текст, або можна навіть імпортувати файл. Я не пробувала, щоб імпортувати файл або док, або PDF. Тобто, якщо є розробка уроку, можна завантажити цю розробку і по розпізнанню цього документу буде створена презентація. Але я пробувала створити на основі промпту. Потрібно обрати мову, воно підтримує українську мову. Можна обрати безкоштовно 10 слайдів. Можна і більше, але це вже в платній версії. І, наприклад, написати певний промпт. Так, не знаю, давайте напишемо «Сніжинка». І ми створюємо. Що таке сніжинки? Формування сніжинок, структура сніжинок, різновиди сніжинок, унікальність кожної сніжинки, фактори, що впливають на форму сніжинок, як сніжинки впливають на природу, легенди та вірування про сніжинки, фотографування, використання сніжинок у мистецтві. Все це можна видаляти або навіть змінювати в залежності від того, що ви хочете, яке бажання, як ви бажаєте. По тому, щоб створити цю презентацію, от дивіться, тут продовжити і буде 40 токенів буде взято. При реєстрації мені пропонують 400 токенів, тобто це 10 презентацій. Потрібно обрати якийсь шаблон, ну, якщо це про сніжинки, то може щось таке блакитне візьмемо. Так, і ось натискаємо «Згенерувати», потрібно трішечки почекати. І де текст, який можна потім редагувати. І
вносити певні коригування, так? Ми бачимо, що ось створилися сніжинки, невеликі кристали, що утворюються з водяної пари в атмосфері. Кожна сніжинка унікальна зі специфічною структурою та формою, що робить її захоплюючим об'єктом вивчення. Ну, ось тут все зроблено перед вами за одну хвилинку. Далі можна поділитися. Ми бачимо, по посиланню можна подати або зробити експорт, і це не будуть забиратися токени. Можна експортувати в PDF або в PowerPoint, або вставити на сайт або блог. Ось, і ось така презентація. Ці картинки теж можна редагувати, можна додавати власні, можна змінювати. Весь текст теж редагується. Ось повністю робить таку розбивку.